чорному розриві, коли з'являються жінки, героїні нашої надзвичайно конструктивної та політкоректної критики, у мене завжди виникає внутрішнє питання. От як їх розривати, не наражаючись на звинувачення в мізогінії? Чи є будь-яка критика жінки мізогінною, Володимира, як ви думаєте? Так, окрім одного випадку. Якого? Якщо ви ставитесь до неї як до братана. Ага. Як до братана. Так. Да. Якщо ви ставитесь до жінки як до братана. Це не мізогінія. Це не мізогінія. Угу. А як я можу ставитись до Юлії Верби як до братана? Я, в принципі, не знаю фактично, ну, така Юлія Верба. Дуже просто. Я вам можу дуже просто понятійно це пояснити. Ну, ви б своєму братану наклик дали б? Ну, залежить від того, наскільки все погано було б. Ну, давай. Ну, от просто в нормальній стандартній ситуації. Я не намагаюся дати наклик. Ні. Я просто попробую. Ви б братану камірець. Наклик дали? Ну, звісно, що ні. Ні. А Юлі Вербі ви б наклик дали? Та я взагалі є моногамна людина. Ні, я навіть не розглядаю. Ні, бачите, ви вже ставитесь до неї як до братана. А, ну тоді все. Тоді можна. Все. Да? Да, тому це не проблема. От багато хто з вас питає, друзі, чому у мене мокре волосся, що не дай Боже подумайте, що я займався спортом. Це не так. Справа в тому, що сьогодні у мами Гордона свято, вона сказала, що її син дуже часто звертає увагу на те, що у мене брудна голова, і попросила у мене, вона помітила це і каже, ти знаєш, за весь час наших стосунків ти жодного разу не їбав мене з помитою головою. Я вирішив зробити мамі Гордона сьогодні подарунок і вибрати її в черговий раз, але з митою головою. Тому вітаємо маму Гордона, вітаємо Дмитра Гордона з тим, що він нарешті, значить, добився свого. От, і тепер його мама хоча б разок виїхав митою головою. Знаєте, в чому прикол? Ніхто ж не знає, насправді, яка голова у Гордона. Ну, тому що у нього немає волосся. От, і ніхто не знає, миє він її чи не миє. Ну, тобто, це, знаєте, це мита голова Шрёдингера. Блин. Угу. Але, знову ж таки, як ви думаєте, якби у Гордона була 30 міліграмів води на те, щоб помити одну річ з двох, або голову, або з***у, щоб він зробив? Він би продав цю воду. Угу. І сказав би, що умирали дінучі ліски. Да, справа, я поясню, чому. Голову йому мити не потрібно. От з***у Ріната Ахметова він готовий смоктати як миту, так і не миту. А, от, а так би він би і голову не помив би, і, значить, і смоктав би, значить, не миту, а воду продав би. Знаєте, коли Гордон повертається додому з п'янки, угу, і обриганий, знаєте, що він каже, Олесі Бацман? Обригал очень близький мені чоловік. Непогано. Да. Ну, давайте. Розкажи твоє відношення до реклами казино. Ти рекламуєш казино. Абсолютно нейтральне. Ну, на що? Ну, а чого ні? Це не важка реклама, бо огляд зняти – це провдітися 50 разів. Там все це, а це зняти одне сторіс. Казино рекламують в Україні на білбордах, рекламують ведучі, рекламують на телебаченнях, рекламують на всіх будівлях в Києві. Це абсолютно те, що я рекламую, офіційне казино, ліцензійне. Тобто людина хоче – йде, розважається, не хоче – не розважається. Це кожен має мати голову на плечах. Це ж я ніколи ніде не сказала, що це спосіб заробити гроші. Це спосіб розважитися. І це ліцензійно. Тому я в цьому нічого поганого не бачу. Ну, не знаю. Значить, в Києві, в центрі міста, завдяки добру Віталіку Кличку, на вулиці Басейній і в інших районах публічні дома. Публічні будинки. Ну, будинки розпусти. Бордель, ви знаєте? Бордель. Борделі. Борделі, да, називаємо їх так. Значить, в Києві є місця, де стоять шлави і смокчуть хуй за гроші. От. Ну, так сосі хуй за гроші, Верба. Сосі хуй за гроші. Це, до речі, дуже цікава тема. І мені приємно, що піднімають різноманітні блогери. Як на диво, таку максимально маскулінну позицію з цього приводу зайняв цей Ніколас Карма.
А ми ж бачили. Так, ми про це говоримо. Ми кидали респект. От. А оце отаке зневажливе ставлення, типу, ну дивись, а чому ти рекламуєш казино? І вона хуйні насипала, і чоловік такий, ну не знаю, не знаю, мені здається, це неправильно. Заїбсь, блядь, однією дупою всів на два стільця. Ну, принаймні спробував. Ти, блядь, сам визначся там, ти за чи ти проти. Бо якщо ти задаєш питання, то ти тоді каже, я такий самий пі***ц, блядь, як і ти, нахуй. Я теж за казино. Або кажи, це хуйня, ти займаєшся хуйною. А ні, це, ну я не знаю, блядь. Я вам покажу зараз один цікавий приклад. Днями тут в Києві проводили захід, цей, знаєте, на кшталт цього нового времені. Ну, нове время провело це людина третього тисячоліття, де подарувала, пам'ятаєте, оце Порошенко. Нове время, точно? А, де Порошенко був. Де Порошенко так, був, так, да, так, я вам так сказав, ви ще сейчас, ну, ви ще да, головного редактора з цього приводу у себе в телеграм-каналі під***м назвали. Ні-ні-ні, я не назвав, я сказав, що я не розумів, чому ви його так називаєте, але тепер розумію. А тепер зрозумів, так, да, так, ну так, так, так. Назвав я його під***м. Ну, що, ну, то що ж мені повторювати? Ну так, погоджуюсь, б***ть. Навіщо повторювати, якщо є ще купа чудових слів? Хусос, вафліст там і ви все. Ви знаєте, мене взагалі дуже тішить оця тенденція наших типу серйозних заходів масової, засобів, точніше масової інформації, працювати на ринку томат. Знаєте, ну тобто це ж реально, це івент-індустрія. Так зробили зараз. Нове время, НВ, да, чи як вони і зараз? УП. І УП, да. НВ і УП зробили якісь там заходи, ну з ними, нехай роблять. То вони ж, ви бачите, як швидко вони перетворилися на журнал «Публічної люди». Так, один одного вітають, один одного нагороджують. Хуй з ним. А я не розумію, нашу, вибачте, будь ласка. Ну, окей, там, а, у них же один власник, насправді. Так. Ну, що Фіала не дає бабла. УП, МВ, один власник. Так, якщо Фіала не дає бабла, пошліть його на... Та може він просто не знає, як по-іншому їх нагородити. Ну, хоча, якби Фіала мав до цього відношення, він би нагороджав їх другими якимись призами. Ну, наприклад, там, значить, найкращий хуйоз. Не розумію, просто навіщо щось тримати такого спонсора за красиве прізвище? Ну, да, ну, серйозно? Ну, такі, а хто у вас спонсор там? Хтось Коломойський, хтось Ахметовський. А у нас Фіала. Кажіть. Але я до того, що в Києві провели ще якусь там, якийсь захід. Типа, обирали найкращих блогерів. Ну, щоб ви там уявляли. Я прочитав список, я побачив там завдяки чорному розриву два знайомих прізвища. Перше Карячка, яка стала щось там топ-блогером року, і Волошин як найвпливовіший блогер. Я хуй знаю, на що він впливає. А всі інші, ну я реально не знаю прізвищ. У них там якісь номінації, штук 10-12. От, ми навіть, воно настільки, ну, немає сенсу, що з нього там реготати навіть в чорному розриві. Якби було там якесь толкове відео, знаєте, можна було, але, ну хуй повна. Але, за 5 хвилин до чорного розриву, от до цього ефіру, одна з підписниць в інстаграмі скинула мені одразу 3 поста Карячки. Давайте просто подивимося, що стосується, це стосується казино, заробітку грошей, і про те, як вам просто вам несуть в очі, вам просто, скажіть ви це слово. Сруть. В очі, б***ь. І робить це Карячка. Давайте, перший пост. Реклама казино. Ось, ну, тобто, ось вона, сохраняйте, реклама казино, Карячка, ви бачите всю цю хуйню. Одразу після цього потрібно ж якось вирівняти свій імідж. Що вона робить? Фото, це наступна сторіс, фото з дружинами пропалих безвісти. Давайте, бабах. От дивіться, на церемонії ко мені подошли дві хрупкі дівчинки. Мені хочеться їх підтримати, їх, може, я пропали безвісти. Ну, тупо. Ну, я так розумію, це було 5 годин, це 4 години, бачите, прийшов. Тобто вона їбашить казино, йде на цю, блядь, вигадану хуйню. Я впевнений, що цих дівчат, їх запросили, я впевнений, що, блядь, їх спеціально туди запросили, вибачте, для того, щоб експлуатувати цю тему, що у нас на івенті були дружини зниклих безвісті. Так, це прикрити просто лакшері цей захід і все. Так, так. Гламурну вечірку так прикрити. І мені важко, вибачте, мені в принципі важко уявити, що йде якийсь конкурс нагородження якихось б'юти-блогерів, і туди йдуть дружини загиблих чи зниклих безвісті військових, і ще й несуть з собою прапор просто. І, третій пост після того, наступний, в цьому сторіс. От, ми боремося за свободу, но внутрі нашої країни її ограничили наскільки, і осужденням друг друга, в тому числі, що невозможно дихати. Може бути, моя победа показує, що є світ... Тобто, її перемога, не перемоги на війні, її перемога в
даному ручному конкурсі блогерів показує, що є світ в кінці тунелю. Давайте дочитаємо цю хуйню. И когда мы объединенные внутри страны, мы несокрушимы еще больше. Видьте в людях людей, написала блядь, в людей. Ну, короче, повна, вона, ну, це якийсь блядь. Гніда рекламує казино, отримує блядь, відсоток. Всі вже знають, що казино дають відсоток від тих, кого ти привів і хто програв, хто втратив свої гроші. Тобто це мародерство, блядь. Це мародерство. Забирають останні ці гніди, блядь. Потім я сфотографувалась з дружинами з пропалих, зниклих безвісті, і, блядь, в країні жити дуже погано. Ну, знаєте, пішла нахуй, знаєте, я дивлюся... Карячка що... Тищенка. Ну, знаєте, я зараз бачу, що зараз така тенденція, от оці от всі люди, які рекламують казино і багато інших, вони таким чином намагаються, ну... якби прикритися та від осуду, і це безумовно дуже цинічне використання горя людей і загиблих або зниклих безвісті. Я вважаю, що це максимально паскудно. От, але при цьому всьому я хотів би ще сказати, що претензія до карячки щодо казино — це ж лише одна з претензій. Вона розповідала, як там добре жити на окупованих територіях. Вона ж розповідала, як там все побудували, як там все зробили. Вона несла цілу купу. Я вже її позабував, у нас вона просто неодноразово з'являлася. Можете подивитися там, де її пика на прев'ю. Там можете зайти і подивитися, що вона несе. От, вона дуже, значить, зневажливо ставиться до української мови. Ну і таке інше. Тобто дуже багато вона робить... такого, ну, шкідливого, відверто, для нашої країни, для нашого суспільства. І я б хотів би, щоб такі от оці от її фоточки, вони не замилювали очі людям, які, можливо, не дуже розбираються в медійних таких от різних механізмах, і якби розуміли, що це ватна насправді абсолютно персонажка. От, чи ватний персонаж, я не знаю, чи є тут фемінітив. Та по, це ж карячка. От, і, ну, типу, коли ви її або там запрошуєте, або нагороджуєте, або підтримуєте, або репостите, ви по факту, якби, допомагаєте їй поширювати оцю свою ватну повісточку, яку вона вплітає серед реклами, серед якихось там б'юті. Хоча я не знаю, де там б'юті. Ну, я може не розбираюсь. Добре, давайте не будемо вже, як кажуть, тут уже вдаватися в деталі. Питання, коротше, Сергій. Чому ЛГБТК+, не захищали свої права, проводячи марші в 2022 і в 2023 році? В Україні. Чому вони от тільки зараз, у 2024? А я ставив це питання, я артикулював, да? Його. Його не було. Ну, тому що вони тоді посилалися на те, що закон забороняє публічні зібрання, але я думаю, що причина була в іншому. Що їх не було в Києві? Їх не було просто в Україні, та, фізично, багатьох. І попри те, що дуже багато їхніх симпатиків, які виходять і виходили цього разу, от вони були в Києві, але саме оця от їхня організаційна структура, менеджмент, так би мовити, от він перебував за межами, і це ж не таємниця. І вони приїхали для того, щоб привезти, і знову повернулися за кордон. А, отак? От велика кількість з них. Та, тому вони, не, ну це звісно, що треба було просто провести, щоб всі не подумали, що їх тут взагалі нема. Плюс ми ж бачимо зараз тенденції такі відповідні в Європі. Перемагають і там перемагають консерватори. Це означає, що гранти лівим будуть видаватися дедалі менші. От, а це взагалом лівим, а ЛГБТК, ну, я не хочу ЛГБТ, тому що там може от така от абревіатура, я вже збирався вчити. От, а ЛГБТ, секс-меншинам краще казати, їм і поготів будуть виділятися, я думаю, менші. Чому? Тому що от зараз Франція, наприклад, там, де прийшли консерватори, ну, перемогли на виборах, вони ж контролюють, це у них називається, чи скарбниця, якимось таким дивним словом, коротше, воно називається, не казна, от якось так. І вони, власне, сказали, що там... Вам!
Ми переглянемо, тому безумовно будуть десь виділяти Сполучені Штати, але допоки там демократи будуть розпоряджатися грошима. Якщо грошима будуть розпоряджатися в більшості республіканців, то я думаю, і там будуть серйозні проблеми. А проблеми можуть бути і Британії теж зараз не дуже до того, тому що Британії до цього інше ставлення абсолютно. От у них з огляду на острівний їхній статус, у них ставлення в принципі до гомосексуальності інше, тому що літаки там пароплави вони з'явилися не так давно. А острівний статус країни він передбачає те, що там суто статистично більше гомосексуальних зносин, і це нормально в випадку Британії, тому що я знаю багатьох дуже правих чуваків, які з респектом ставляться до відкритого гея Оскара Уайлда, і це нормально абсолютно. Я вже чи варто казати, що для мене це взагалі якби знаєте, мені не подобається, от власне, коли явище перетворюється на ВЛКСМ. Воно перетворилося на ВЛКСМ, ба більше, воно перетворилося для декого на бізнес. От. І те, що їх не було у 2022-2023 роках, а вони з'явилися у 2024 році, коли знову вже відповідно сюди приїхали і знову системи протиповітряної оборони, то тут про що казати, Володимире? Ну що, давайте дивитись далі. Я не знаю, чи робив би я рекламу. Я не знаю, будучи я на твоєму місці, чи на місці там Ані Алхім, наприклад. Я думаю, чи робив би я, чи не робив. Не знаю. Але завжди мені було цікаво. Це ж... тобі окей. Дивись, я просто по собі дивлюся. Якщо я бачу таку рекламу, і я там, не знаю, захочу пограти, я... Вимикайте. Мені не цікаво навіть, що вона відповіла. Цей хуй взагалі, я не знаю. Засунь собі пляшку в жопу, блядь, і подумай, знаєш ти, чи не знаєш, подобається тобі з пляшкою в жопі, чи не подобається, п'ясти, чи не п'ясти. От просто для того, щоб, блядь, зрозуміти, подобається тобі лайно чи ні, набери собі повну, блядь, міску лайна і схавай його. А потім вийди і скажи, сподобалось тобі, блядь, чи не сподобалось. Все, пішов нахуй, блядь, все, визначився. Я не знаю, кожна нормальна людина, блядь, знає, де правильно, де неправильно, він не знає, блядь, сподобається йому. Чи не сподобається? Чи сподобається йому дойову готувати дитину? Чи не сподобається? Пішли, блядь, пошли. Зі своїми не розуміють вони, сука, визначені. Скільки тобі нахуй років? 9? Я правильно сказав? Я зараз хочу якраз перекласти. Угу. Дивіться, дорогі друзі, Володимир ставиться до реклами казино, до вимивання коштів з людей, з держави. Чому? Тому що ці всі гроші вони потім переводяться в крипту і ховаються в офшорах, як правило. Мільярди доларів. Так, і є ж статистика, що це десятки мільярдів доларів з нашої країни, відповідно, з людей вимивається. Плюс була ініціатива полеглого Павла Петриченка, воїна, який, власне, започаткував це. І він цим безпосередньо займався. І вдалося досягнути результатів, рішень так на державному рівні. Але я хочу сказати, що Володимир, він це вже дуже давно. Я навіть спочатку не розумів, чому він саме агриться. Тому що я не надто вникав там в цю систему. А я так не розумів, чому він заводиться. Тому що він уже, це ж буквально, вже, напевно, пару років. Я ніколи не грав в інтернет-казино. Ви прямо агресуєте. Тобто, я так розумію, що ви мали ту інформацію по вимиванню коштів набагато раніше. Те, що він прирівнюється там до педофілії, там до якихось інших перверсій, до якихось злочинів, це абсолютно нормальне. Це гіпербола, вона працює в даному випадку. І якщо ти запрошуєш гостю на інтерв'ю, і у тебе має бути власна позиція якась. Тобто, на ти її питаєш, я не розумію. Тому а потім ще кажеш: я не знаю. Я насправді бачу провокатор. Він провокатор. Я насправді бачив, що ця Юлія, вона поїхала на передову і там привезла машини, і за це респект, норм у мене. Але потрібно розуміти, що, значить, ти принесла користь, умовно, там, нехай там по максимуму там на 100 тисяч доларів військовим. Дехі там на я за конкретно там, нехай, окей, да, добре, на 100 тисяч доларів, а своєю рекламою допомогла вимити кілька десятків мільйонів доларів з країни. І в тому числі коштів тих самих військових, яким ти допомогла, тому що серед військових це доволі поширено. Чим ще займаються інтернет-казино? Покажіть, будь ласка, скрін.
майже 6,5 тисяч посадовців, це українські посадовці, задекларували за 2023 рік, це за минулий рік, 156 мільйонів гривень, виграних в онлайн-казино. Це розслідувало слідство інфо. Журналісти зазначили, що найчастіше чиновники вказували у деклараціях виграші від Космолот, Латакін, Квібет, Слот-Сіті. Тобто це спосіб отримання хабара. Агресивні підписи, яких рекламують різні оці карячки, верби і інша хуйта. Давайте дочитаємо, що ж. А також від перематчі, яка у березні 23-го року потрапила під санкції РНБО. Найбільший виграш склав майже 44 мільйони гривень. Я б тут написав, найбільший типа виграш склав майже 44 мільйони гривень. Його задекларувала патрульна поліцейська, тобто це мільйон доларів задекларувала поліцейська з Івано-Франківської області, йдеться в розслідуванні. Окремо вдалося встановити, коли багато випадків, коли батьки-посадовці декларували виграші своїх дітей. Тобто вони п***ять ваші гроші, вони п***ять гроші держави, вони беруть хабарі і, блядь, їх декларують, відмивають, по суті, як виграші в казино. Хоча, блядь, довести це вони не можуть. Вони просто кажуть. І це вперше зробив Ляшко, пам'ятаєте? 7 років тому, коли він вийшов, коли тільки було декларування, він вийшов і сказав, а я це виграв в лотерею, лотереї немає. Ну отак от, виграв, у нас анонімні виграші в лотереї. Так само, як анонімні виграші в слоткінгах. І вирогідність того, що ці п***ці, блядь, в інтернет-казино допомагають їм таким чином заводити гроші, а потім виводити, вони ж як роблять? Вони заводять, блядь, гроші туди, в онлайн-казино. Трішечки щось грають, там, ну, умовно, дві ставки, три роблять, і виводять нахуй. Вони просто промивають через інтернет-казино ці гроші, ті залишають собі якийсь там той відсоток невеликий, і все, блядь, гроші чисті. І потім виходить оця от пі***ня, і починає розповідати, що нахуй, яка різниця, я маю право рекламувати, моральні, блядь. Хто ти нахуй така, щоб взагалі, блядь, слово «мораль» говорити? Я взагалі вважаю, що це, знаєте, як дозволити зняти обмеження з продажу алкоголя чи наркотиків, чи навіть тютюну. Чому? Тому що мені здається, що в країні має бути, ну, звісно, що після того, як закінчаться безпосередньо вже бойові дії, та, от, і після перемоги треба буде зробити, можливо, я пропонував це отам от на територіях Донбасу, зробити щось на кшталт Atlantic City, отаке закрите, так. От, і зробити так, щоб доступ до цього був, до цих навіть онлайн-казино, лише на цій території. Це так. Технологічно неважко зробити. Можеш смикати ручку, можеш смикати ще щось. Можеш дрочити телефон, але все там. Відірви жопу, поїдь. Так, так. Ну, взагалі все. Якщо ти хочеш просто поїхати і самовитися там, просрати все, так, у тебе ж ніхто не забирає цього права, будь ласочка. І зробив би там, коротше, ще якісь податки, я думаю, що всім би все одно вистачало. А просто зараз, ви розумієте, коли у кожного є можливість просирати гроші, я ж так кажу, це все одно, що дозволити підліткам, там, школьникам, школярам. Шкільній столові продавати та, пиво, та, та ну яке пиво, це горілку там, так, або навіть якийсь там бутерат, знаєте, булочка з бутератом. Ну, блін, ну що це таке? Давайте послухаємо ще, що там ці розумово відсталі. Давай. Ну, опять-таки, давайте не забувати то, що там, як там, я підтримую російську, я не підтримую, бо я з маличку, да, з дітства, у мене папа і мама на русском, да, язикі общались, я бабушка, дедушка, малая моя, її отець, ну, как бы все наші родственники, все на этом языке. І отак в момент взяти і переключитися на мову і дома, і везде, і так, извините, я перейшла, я веду блог українською, я можу суржиком, я можу вільно, я вільно володію українською, але от, ну, якщо говорити там про мене, от як я дома. Угу. Дома я настояща, я отак така, от общаюсь. Как, ну, ну, так, ну, язик, з которым ти родилась, да, грубо говоря. Да, как с тобой. Но это не значит, что я не закрываю сборы, то, что я не, вернее, поддерживаю наших соседей ни в коем случае. Я их просто, ну, максимально. Но опять-таки, ну, это же не они придумали этот русский язык, и он им лично не принадлежит. Конечно. Сколько это людей международный вообще. Это международный, да. Я так розумію, вибачте, Сергій, що перебуваю. Це, я так розумію, професор Шах Сосова і, блядь, значить, академік Черносмоктова. Хто це, блядь, такі? Це що за філософ? Філологи-філософи, блядь.
Ой, я на русском языке, на! Да? Ты что-то, чтобы вам было понятно. Все правильно я сказав? Я думаю, що насправді, я не знаю, хто ця, у кого вона на інтерв'ю сидить. Ну зараз до х**х розвелися. А хто це взагалі? Це супермама якась. А я що таке супермама, я не знаю. Я бачив на вивісці, на титрі, а. Що це супермама. Я не знаю, що таке супермама. У мене була колись одна супермама, прям горловою їбашила. Я так розумію, в цьому супермама. Володимир, ну блін. От, я не про це хочу сказати. Я хочу сказати про інше. Ви з розповіді про цю супермаму почали сьогоднішній ефір. От, яка вас змусила голову мити. От, тому... Супермама Гордона? Ну, виходить так. От, я взагалі не вважаю, що хтось може називатися супермамою, поки триває ваш палкий роман. І дивіться, це якась, ну, якесь чергове дебільне шоу, я так розумію, десь в телевізорі. Але... От те, що вона там каже, я от намагаюся зараз, знаєте, від позитиву відштовхуватись. Те, що ти закриваєш збори, те, що ти ведеш блог українською, це дуже круто. Ну, враховуючи, типу, якби кількість, я б сказав би так, інтелектуально невибагливих людей, от, це нормально, їм потрібні свої герої якісь, в тому числі супермами такі от. І все це ок. Я скажу більше того, навіть в принципі, це ваші проблеми, хоча вони почасти стають і проблемами всіх інших. От те, що ви говорите там зі своїми дітьми, зі своїми батьками російською мовою, це питання вашої сім'ї. Хуй лише одне, те, що ти виходиш в публічну площину і починаєш казати про це. Ну, типу, я не знаю, а що наступне? Які інтимні подробиці свого життя ти хочеш ще винести на публіку? Ну, а ця блогерка, до речі, оця от дюймовочка, вона, я пам'ятаю, я її згадав, Саня, вона була у нас з Корячкою, да, здається? І теж вони топили там з російську мову. Тобто ця тьолка, ну, вона постійно піднімає, да, вона постійно піднімає питання російської мови і постійно така, за русский язик, за русский язик, за... Ой, а що, а я, почему, язик мого, я то. А може, ну, хтось... Якщо твоя мама, вибачте, якщо твоя мама, користувалась російською мовою, твоя бабуся, ну так, в аптеку, купи там собі вату, марлю і зроби отаку прокладку, коли у тебе, блядь, цикл. Нахуй ти йдеш, блядь, в аптеку і купуєш дорогі прокладки. Як мама, блядь, як прабабуся, нахуй. Які, блядь, тоді ще, сука, там, блядь, навчились оце робити. Ну да, можна ще спробувати. Що за хуйня взагалі? Можна спробувати ще в полі народити. Ніхуй ділай. Ну, оце от відсилка, ну тому що моя мама, тому що моя бабуся, блядь. Тому що там, тому що мої предки, хто його знає, може твій дід там втіхаря в гаражах неповнолітню зґвалтував. Що тепер, твоєму сину це зробити треба? Чи ще щось? Ми повинні бути краще наших батьків, краще наших бабусь, дідусів. Людина, сука, розвивається нахуй. Розвивається і тільки, сука, баран бекає на мові своєї матері, бо він не може не бекати. Ну, Володимире, подивіться, будь ласка, ну про який розвиток ви говорите? Ну, серйозно. Давайте не будемо вже вимагати від людей того, що вони не можуть зробити за визначенням. Да? От, і тут же питання, розумієте, навіть не в тому, що вона там сидить. А що я там, типу, подкасту? Це от сидить Барбі і ставить дебільні запитання. Це нормально. Це нормально. Я погоджуюсь. Я такі формати приймаю. Але ви ж розумієте, що вона все одно формує для себе аудиторію певну таких самих людей, яким і потрібен такий інтелектуально невибагливий контент, яким і потрібно абсолютно, я б сказав би, ну, слухати от про якусь таку дичину сімейну. От. Але якби оця от Барбі, як вона перейшла просто на українську мову і казала свої інтелектуально невибагливі, я б сказав би так, когнітивно регресивній публіці, вона б казала, от треба оце все дебільне, що я кажу, треба казати українською. Уже було б набагато краще для нас. Тому мені здається, що от навіть оця от пані, вона мала б звертатися до своїх підписників хоча б з такими меседжами і казати, да, я, блін, ну, не можу, я не можу, я, блядь, у мене вся голова зайнята, я вивчила таблицю множення, все, блядь,
піздець, там просто подивіться, там більше, навіть, ну хіба що флопі-диск якийсь, я не знаю. У мене просто дуже запитання таке саме, як я задав про ЛГБТ. І де ви були в 22-му, і в 23-му, чому ви не захищали свої права? От до цих вафлістів теж саме. А де ви були в 22-му? Чому ви почали захищати своє право на російську мову тільки в кінці 23-го? Тому що в 22-му дали поїбало, просто вафлями нахарили по губах. Так. Це правда. Тому що вони бачать, що не поїбаться це, але я думаю, що це зміниться. Ну, давайте далі. 5 лет я была замужем за вторым мужем. Он русский. Он из России, да. И он, конечно, мне и такие подарки делал шикарные. Все, вот эти зубы, грудь, бриллианты, Мальдивы, Бали. Он содержал, да, вашу семью? Так у меня всю жизнь. Ты не понимаешь. Я не воспринимаю мужчину, который типа не может купить продуктов домой, заплатить уже коммуналку. Он по факту, ну он кормилец. А с какого вы года вместе с этим Андреем? С 17-го. А тебя не смущает этот момент, что 2014 уже начался, война в Украине, а ты с русским? Слушай, ну он, во-первых, в Украине у него очень много было друзей, и он всегда поддерживал, ты знаешь, он был против этого, мы же общались на эту тему, то, что там в ДНР творится, все. Я к тому, что не надо ставить на человеке клеймо, если он родился в какой-то стране. Он может абсолютно не поддерживать то, что происходит там. Он там не живет. Угу. Он уехал оттуда. Но в итоге... Он ради меня переехал сюда жить, в Украину, и принял гражданство Украины, чтобы ты понимала. Угу. Он не меня перетащил в Россию, а в итоге сюда. Вы разошлись на почве того, что... В итоге там все равно, когда началась война, ну понятно, и до этого какие-то были там разногласия, уже что-то там не так все было, как изначально, но... Когда началась война, я говорю, он в одной комнате смотрит, все равно, знаешь, что это... Русские новости? Ну, конечно, у нас спутниковое телевидение, он свои новости смотрит, я же, конечно же, наши. Mm-hmm. И типа все равно начинались эти темы, когда вот чувствовалось все равно, знаешь, что типа это все Зеленский виноват, что так получилось. Я, ну, вона ж там про бабушку. Я так розумію, що у бабушки теж була така хуйня, да? И її питають, ну як, ти ж була... Ну, друга світова, а ти замужем за нацистом. Вона каже, ну, нормальний чувак, подарунки мені робив, зуби, грудь, золоті, за свінцема привіз, блядь. Отакий нахуй мішок, в рот. Блядь, взагалі вона розуміє, що вона несе? Ні. От я пропоную навіть не заглиблюватись, реально, тому що ми стаємо на порочний шлях спроб проаналізувати оцей от контент, оцей весь потік свідомості з точки зору, ну, я б сказав би так, нормативних якихось уявлень про щось притомне, розумієте, про якийсь притомний дискурс. Це дуже велика помилка. Мені здається, що людина, яка каже, він робив мені дуже багато подарунків, зуби, грудь, мені здається, що тут треба ставити, блядь, просто крапку. А як? Він такий, а ні, знаєте, як це? Знаєте, як це було? Коротше, от, дорогая, закрой глаза. Закрой глаза. Это тебе. Это зуби. Але мене насправді напружує, от, звісно, кількість, ну, прям тупих відверто людей, які намагаються робити собі подкасти і всю цю історію. Мені здається, що тупі люди мають прагнути... Вистачало одного шарія, блядь. Нахуй всі туди полізли на цей ринок. Та ви одного. От. Мені здається, що люди мають прагнути якось стягнутися до чогось більш розумного. А вони от застрягають на цьому рівні, от з цими фуфками, і залишаються назавжди. Тому я, як людина відповідальна за когнітивне здоров'я нації, хочу засудити цей подкаст. Я не знаю, як він називається. Я не знаю. Окей, добре. Ну, ви беріть її ще пару разів. Ну, мені подобається чисто візуально на неї дивитись і сваритись. Але ви розумієте, я відчуваю, наскільки... як будто я її трішечки шмагаю. Але ж ви розумієте, Володимире, що щоб якби її не критикували, наскільки побурунтовано не критикували її, от, все спишеться на тьовочність. Ні, все спишеться на мізогінію. Так, ну, на тьовочність, тому мізогінію. Ми просто зараз в дуже небезпечній ситуації. Коли у нас не можна критикувати якихось лівих, тому що вони, крім того, що вони, блін, ані комуняки, вони ще і представники секс-меншин. У нас не можна критикувати вату, тому що вони, крім того, що вата, вони ще й жінки, так? Феміни. От, тобто мені здається, що ми трішечки втрачаємо, якби,
ну, головні норми, що комуняка має мати лише один агрегатний стан, от, деактивований, от, а вата має горіти. І неважливо, як вона виглядає. Неважливо, ну, слухайте, вам набагато легше, хто наведе ракету на ваш будинок, чоловік чи жінка? Ну, давайте ще щось подивимось, там всі хуйні. А білизна прям, це жіноча? Чи, ну, це спеціальна якась білизна? Ні, це жіноча, але та, що буде використовуватися як спеціальна. Можливо, з накладками, ще з чимось. Скільки я спілкувався з травесті-акторами, так, і вони говорять про те, що дуже розповсюджене питання, куди вони ховають, значить, саме те, що може випирати. Так, ну, це стандартно, воно анатомічно може сховатися. Угу. Треба мати лише навички та бажання. І спеціальні накладки. Так, так? Так, звісно. Ти в житті ходиш в чоловічому одязі? В чоловічому одязі, тому що я вважаю, що будь-який одяг, який я вдягну на себе, він стане чоловічим, якщо у мене є така задача – зробити його чоловічим. Так, поясни, будь ласка. Наприклад, якщо я навіть вдягну жіночу шкіряну куртку, угу, на мені вона буде виглядати як чоловіча. Чому? Ну, тому що в мене статура така. Угу. Так. Ну, тобто, ти, ну, в житті ти ходиш в житті як чоловік? Я ходжу, так, як цисгендерний чоловік. Дивіться, по-перше, мене дуже тішить, що наші транси, коротше, україномовні, українськомовні. І це, до речі, те, що їх вигідно відрізняє від цієї от дівчини, про яку ви щойно говорили. Це і від супермами, до речі, mm-hmm, вигідно. І навіть від батьків супермами, mm-hmm, і від дітей супермами. Mm-hmm. Мене дуже тішить. От будьте як транси в цьому випадку, блін, говоріть українською мовою. Це нормально. По-друге, я так розумію, з огляду на те, що вже вкотре нам підганяє, скажімо, влада яму, то з фембоями, з якимись, то з відвертими гомосексуалами, то з травесті. Це його да, я сховав. Ця ота штука, та, я сховав. У вас, як ви ховаєте, ну, оце. Та, ти та. Що, слово хуй стисняєшся сказати? Мені цікаво, бо... Нічого собі. А ви розумієте, Володимире, для чого він це робить? Mm-hmm. Ну, тому що лише на фоні відверто фемінних mm-hmm, створінь він може виглядати чоловіком. А мені здається, от, питання мені здається, вийшло, що він так само стверджується. Мені здається, дивіться, Володимире, ні-ні-ні, давайте я, вибачте. Вибачте, Володимире. Давайте, давайте. Кримінальна психологія. Хейт машин. Кримінальна психологія заходить в студію. Дивіться, він судиться з мамою. Так? Він, от судячи з того, як він там щось, ми то читали, коли ми там угорали з нього, він може ненавидіти насправді жінок, попри те, що він може бути там цілком гетеро там чи бісексуальним, він mm-hmm, може ненавидіти жінок. Тобто він мізогін. Тобто от, він шукає наваштунку. І він шукає та... якусь альтернативу, mm-hmm, так, так, так. Він втягає жіночу одяг. Так, а і він як людина, яка піддавалася систематичним приниженням з боку жінки, mm-hmm, я так розумію, що та, яка його кинула, вона теж, напевно, mm-hmm, була так доволі mm-hmm, радикально вставлена до нього. І я її дуже чудово розумію mm-hmm, в цьому випадку. Дівчинки, за вас. От. І він шукає собі якийсь фон, mm-hmm, фон, на якому він може виглядати як чоловік. Або розумієте? Буде таким самим, як сильним, як жінки, які його над ним знущались. Або два в одному, mm-hmm, розумієте? Тому мені здається, що тут все якби продиктовано його внутрішньою оцією травмою. Так що там по суду, блін, чувак? Якому? Слухай, о, друзі, з мамою? Да, друзі, якщо у вас є контакти мами Влада Ями, дайте нам, будь ласка, ми і вийшлемо трохи грошей. Так. Я думаю, це нормально буде. Ну, це літня людина, підтримати літню людину. Ну, тому, вона ж не винна в тому, що її син під... Погоджусь. Просто, по-перше, от вона ж коли народжувала, вона хотіла сина, а народила під... жлоба. Так. Ну, от, давайте. І цей... Що? Коротше, тут прекрасно все в цій сцені і до... травесті взагалі немає питань. Я не бачив себе. Зараз питаю у нього про цей, про ТЦК. Чи оновлював він дані в ТЦК? Я як думаю, він по-любому питав має. У Димика Ляденка. Ну, покажіть. Давайте, да. Тоді логічне питання. Можливо, для тебе воно буде очевидним, але я маю це спитатися. А в Таїланді хлопці, які в жіночому одязі, вони хто? Вони, якщо вони виступають? Ні. От ті, які по вулиці ходять? Скоріше за все, вони трансгендери. Трансгендери. Так. Ага. Якщо вони перевдягаються для задоволення сексуальних потреб, виключно. Так. Ну, тобто, бо вони відчувають якесь збудження від цього і так далі, вони будуть крос-дресерами.
Так. А якщо вони є жінками, яким, на жаль, видалили інтимні органи? Або не видалили, так? Бо вони просто вважають себе жінками, так. То вони будуть трансгендерами. А транссексуали – це хто? Це, в принципі, синонімічні поняття, воно також не використовується, транссексуал, зараз вже. Питання гендерної ідентифікації, воно, насправді, дуже важке. Угу. І, в принципі, я не можу сказати, що я цисгендерний чоловік. Тобто, насправді, я можу сказати, що я небінарна особа, угу. Тому що, знову ж таки, як ми спілкуємося між собою і так далі, це не знаходиться в рамках двох гендерів. Це вже щось інше. Окей, але збуджує тебе хто? Чоловіки. Я, знаєте, Сергій, я пропоную закінчити з цим долбанням. Я серйозно. У мене на нього починається ідіосинкразія. Я пропоную закінчувати чорний розрив на сьогодні. Серйозно, я на цього дебіла дивитись не можу. І я поясню, от ви кажете, що він запрошує до себе, да, трансгендерів для того, щоб на їх фоні виглядати більш маскулінно. Аби, блядь, виходить так, що він запрошує до того, кого? Трансгендерів, блядь, цю Трададюк, блядь, там, цього, Діма Коляденко, ну, завжди маскуліна. Він завжди запрошує до себе, блядь, людей, на фоні яких виглядає дебілом. От просто він намагається запрошувати фріків, щоб на їх фоні виглядати розумним. Да. А виглядає він просто тупим хулом. Тут ви, от така от тут ви, звісно, Володимир, але знаєте що? Давайте ви Влад Яма, а я Травесті, оця Діма. Ага, тобто я тупий, а ви, блядь, розумний і красивий. Ну, гаразд. Блін, і що мені потрібно зробити? Скажіть, будь ласка, а куди ти ховаєш оце? А куди ви оце, що випирає, оце? Перевір себе.